телезрители и наши друзья нашего сайта. Начну программу как никогда необычно, потому что перепынок на каву превратился сегодня в круглый стол. Поэтому не буду долго говорить, и своих коллег, и своих гостей не буду представлять, боюсь запутаться. Они сами себя представят. Итак, здравствуйте. Прошу представити наших гостей, в первую очередь, из України. Доброго дня, мене звати Катерина Копченко, я історик, представляю Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Добрий день, шановні сябри. Я теж представляю тут Київ, Київський університет Тараса Шевченка, Центр українознавства. Ірина Грабовська, кандидат философских наук. Очень приятно. Наши белорусские друзья, скажем так. Александр Агеев, историк, город Могилев, Могилевский державный университет имя Куляшова. Очень приятно. И Игорь Пушкин, Могилевский державный университет харчевания, жихар города Могилева. понятно. Ну вот, допустим, мужскую половину этого кругло-квадратного стола наши зрители должны знать. Но вот этих дам я вижу впервые тоже. Скажите, какой судьбой, какими путями вы оказались здесь? Я знаю, что вы приезжали на какую-то научную конференцию. Чему она посвящена и кому это надо вообще? Ну, ми тут на запрошення наших колег, насамперед, які сидять навпроти нас. Дуже вдячні за запрошення, за цікаву подію. Конференція відбулася вчора в місті Могилеві. Вона присвячена історії магдебурзького права в цьому місті і традиціям самоврядування, самокерування у Білорусі, Україні, взагалі Східній Європі. Конференция посвящена магдебургскому праву. Так. Вот и мой вопрос был. Кому это надо? Зачем? Кто там был? Ну, по-перше, Из це могилевчан історія. простых, кто там был? Кому это нужно? Для какой истории? Ну, по-перше, я так розумію, що там була інтелектуальна еліта міста Могильова. Були Но і не если это тільки, і білоруські интеллектуальная колеги. элита Могилева, то она очень тоненькая. Как правило, это и небольшая прослойка в обществе, но вчера я обратил внимание, что это очень тоненькая. Это плохо сработало, ну, в данном случае слово реклама неправильно. Ну, допустим, вот где ваши студенты были? Студенты на сессии были, на каникулах теперь уже. Ага. Вибачте, будь ласка. Отмазка. Да, вибачте, будь ласка, а можна ми не будемо виправдовуватися? Ця подія сама по собі має значення, але крім наукового, вона А я взагалі щас- для сучасної освіти має величезне значення, тому що це проблема формування громадянина відповідального. Вот. І немає простої людини. Вот. Людої б непростої ніде немає. Так вот, представителей власти не было почему-то. Это нужно кому? Историкам? Или представителям власти неинтересно вот это само давайте процесс? спитаємо. Можно я откажу Да. на ваше питание? Я так сдалеку почну. Ось. 10, вот мой коллега Игорь Пушкин и сябра мой, значит, организовывал конференции, здається, с 97-го года. История минулого и сучасности, так? История Могилева минулого и сучасности. 97-й первая была? Да. 97-й год. И мы каждый раз писали резолюции. Амаль 20 годов. Да. И мы писали В этом резолюции. году будет 10-20 годов. В этих резолюциях, теперь вот слухайте, что было. Так я не все назову, але то, что было. Затвердить герб Могилева, той историчный 1661 года. Вулиця Ленинскую зробить пешеходной. Вот мы на ее зараз сидим, и на пешеходной. Герб есть. Отбудовать ратушу. Отбудовано. Перевыдать Дембовецкого. Перевыдали. И там что-то еще шерок у нас было пропанов, таких локальных, конкретных. Коли мы писали, нам каждый раз сдавалось, что, а мы каждый раз после конференции, и в этот раз будет то же самое, науковцы собрались, обмерковались, але будет подсумование, мы его затвердили в конце, и мы пошлем его в Гарвыканкам, Аблвыканкам, в Министерство культуры, там книжки мы выдавали еще, людей, которые говорят, не могут выдать мою книжку, наш белорус Дядька Телиш с Риги приехал. Сколько можно поштовки, старые поштовки, города Беларуси. Не мог он никак выдать. Мы этот лист, я персонально возил в выдавецтво, писали в министерство и туды. И коли мы про 20, да, на той момент нам сдавалось, нас не чуют. Мы посылаем лист тишиня, посылаем лист, что-то отписка какая-то приходит, посылаем туды. Ну ничего, прошло 15 годов, все здійснилось. Вот у меня мара есть такая, что и эта конференция будет приблизно так же. На початку нібито реакции нема, але мозги меняются, тих, кому ты пишешь. И оно обмерковывается, глядят, что сегодня можно, что А нет. я про это и говорю. Почему бы не приглашать представителей власти, чтобы это быстрее? Потому что всегда такая амбиция есть. Ну, нас не пригласили, ну, значит, и мы тоже вас не замечаем.
Ну, я скажу, может быть, как один из организаторов. Долго спрашалися на конт гэтага. Справа ў тым, што ў гэтым годзе мы азначалі своеасаблівую круглую дату. 440 гадоў. І, безумоўна, Ну, типа, поэтому никого не приглашали чужих. надання Магілёву магдебургскага права. Але гэта была не першая сустрэча і не першая канферэнцыя. І не першае выданне, прысвечанае магдебургскім гарадам Магілёўшчыны. Мы запрашалі на папярэдадні прадстаўнікоў улады. Хочу сказаць, што яны ведалі пра гэтай канферэнцыі, але не прыходзілі. Поэтому у гэты раз, хаця мінулы раз быў розгалас, калі мы прынялі пастанову, накіравалі ее на абласны выканаўчы камітэт, яны адпісалі і нават нас запрашалі выступіць там перед дэпутатамі, распавесці пра магдебургскае права і так далее. Але у гэтым годзе круглая дата, і раптам яна як быццам бы не заўважаецца не на ўзроўні горада, не на ўзроўні, напрыклад, вобласці. Вот горад як быццам бы не заўважыў. Да, нема. Некое там, как вы говорите, там хотя бы на сайте вывесили 100-400 годов. То есть вот эта дата 28 студеня, она не хочет на сегодняшний день быть запатребована органами власти. Ну, как бы они не и хотели, это все равно история Могилева. Ну, я с Вот вами меня згоден. почему. Так размова как раз идет зусім іншим. Поэтому мы вырашили громадскостью адзначити. Да? Вы же бачите, что довольно прадстаўнічы, і для нас было цікаво, это конференция. Конференция не прадугледжвае, ну, своеасабліва, как мы назвали, там, публічных лекцый на сегодняшний день, куда можно было пригнать студентов, которые будут слухать. Другая справа, что запрашали всех цікавых. Объявы были, запрашали. Кто захотел, то и пришел. Может, это Будем плюс, так. что пришли именно ты, кому это цікаво, Я, и кто захотел? послушав вчера, побыв на конференции, считаю, что это огромный минус, что не привлекается больше тех же самых студентов и людей. Настолько объемная информация за один день в одном месте, ну, можно 40 лет прожить, но этого не знать. Да, Поэтому я хочу к нашим гостям обратиться. Давайте я завершу, вернуть размову, чтобы правильно пошла. Але вы не звернули увагу на наступное, что там, окромя Могилёвцу, вы звернули увагу, были представники Бреста, были представники Гродно, Один-два, Ворши. Нет, Брянск один. не спешайте, Ворши. Там были представники районных центров Чаус, Ну, что бы вы мне ни говорили, я Нет, на конференцию организационно- приехали, сказать, что- те, кто занимается магдебургским правом у этих районных центров. Одно дело заниматься, другое дело доносить это до людей. Добре, мы подумаем на наступную конференцию Поэтому на я вашу хочу к пропанову. нашим дамам, к нашим гостям обратиться. Что это магдебургское право? Так как в Украине это было, по-моему, раньше, чем исторически на территории Беларуси, а именно Могилёва. Коротенько так. В Україні трошки раніше взагалі магдебурзьке право прийшло до нас з Польщі та Литви, рухаючись через Західну Європу в центральну. І оскільки українські, західноукраїнські землі, а саме Руське воєводство, це Галичина, Львів і інші міста, і Поділля Західне потрапили вже в першій половині 14 століття під владу польської корони, то фактично на середину 14 століття ці міста, включно зі Львовом, отримали магдебурзьке право. Це в більшості раніше, ніж інші міста України центральної, які входили до Великого князівства Литовського, і ніж більшість білоруських міст. В цьому сенсі трошки раніше, справді. Елена Аркадьевна, что такое? С чем его едят? Одно слово звучит Магдебургское очень право. красиво. Магдебургское право. С чем его едят? Объясните Право нашим зрителям. міського самоврядування. Середньовічне право, прийшло воно з міста Магдебурга. Право местного самоуправления. Самоврядування. Мешканці міст, середньовічні міста були дуже структуровані за національними, релігійними ознаками, але місту надавався привілей від правителя, це був король чи князь. Місто отримувало право самоврядування, утворювало виборні органи адміністративні, називалося воно у нас Рада, адміністративний орган, в класичному варіанті на чолі з бургомістром, і лава, судовий орган. Тобто всі питання економічного життя, фінансового життя міста, судові, кримінальна відповідальність, всі форми організації міського життя вирішувалися самими містянами. Я так понимаю, что это место само собой получало авторитет больше, учитывая, что оно становится самостоятельным. Звичайно, це було надзвичайно престижно. Насколько оно зависело все равно от центрального управления?
Право магдебурзьке надавалося правителям або власникам міста, бо були й приватно-власницькі міста, які отримували самоврядування, повне магдебурзьке право чи частково певні норми отримали від власників міста. Або це був правитель держави, або це був приватний власник. Але поза сумнівом, це було прогресивне явище, і воно було навіть вигідне правителям, тому що місто сплачувало регулярно податки, воно було самоврядним, воно організовувало захист міста від нападників самостійно, воно економічно розвивалося, це був стимул. На землях частково Білорусі, України, наприклад, центральної, східної, дуже важливий був чинник захисту від татарських нападів, ми лежали на кордоні. І на тривалий час, коли давались привілеї, дуже часто місто звільнялося від податків, не платило саме задля того, щоб економічно підняти це місто. Були зацікавлені правителі в осадництві, туди купців, ремісників запровадити. Вони ж були і оборонцями міста в разі потреби. І таким чином, звичайно, це в багатьох відношеннях дуже важливо. В економічному, військовому, адміністративному рівні міста. Я так понимаю, что вы популяризируете Можна сказати, і так. это управление. Ну, дивіться, сучасні форми самоврядування на рівні міста, району, села, так і так далі, вони є фактично продовженням тих самих принципів, тієї самої традиції. Вот я поэтому говорю. Ми більше не керуємося юс Стоит ли муніципалі. изобретать велосипед? Ні, ну ми повинні використовувати сучасні правові норми, безумовно. Ми ж не можемо повернутися до середньовічного правосуддя, так? Але сам принцип, сама ідея, безумовно, вони демонструють продовження традиції. Тут питань немає. Тому це надзвичайно важливо. Саме по собі магдебурзьке право стосувалося міст. Було ще право земельне, регулювалися стосунки на наших теренах литовськими статутами, містом то життя не обмежувалось, були не тільки магдебурзькі міста, а сучасне самоврядування, воно стосується різного рівня. І міста теж надзвичайно важлива одиниця саме у розвитку ініціативи громадян. І от, як сказала моя колежанка, громадянського суспільства, вона про сучасний компонент може, його важливість може навіть більше додати. Чому це важливо в політичному відношенні сьогодні? І самоврядування у нас стосується селищних рад, районних рад і так далі. І це не є аналогом губернії, як ви кажете, тому що це не виключає центральну державну владу, тоді це були намісники, так, князівські, зараз це адміністрація призначена зверху, але вона взаємодіє і коригує свою діяльність, поза сумнівом, із виборними місцевими органами. Дякую. Такой вопрос тогда к вашей коллежанке. А что случилось с этим правом и когда эти места, скажем так, потеряли свою самостоятельность настолько? Ну, якщо ми говоримо про Україну, то безумовно з тим, коли Україна стала в складі Російської імперії. Російській імперії взагалі ця форма була непритаманна, там на етнічних і історичних землях Росії, Московії ніколи не було магдебурзького права. Якщо вони і були, то на землях, які колись територіально належали до земель України, тобто Брянщина. Це колись етнічні українські землі. Тому те, що вчора наш колега називав, це старовинні українські міста. І там якраз було, але дуже мало було представлено і дуже короткий час було представлено магдебурзьке право. Чому ми кажемо, що для України, до речі, ця проблема в Україні дуже широко розвивається, зараз досліджується, і це дійсно традиція, на яку ми прямо проводимо, що це традиція наша, культурна традиція, яка прийшла із Європи, але була засвоєна Україною як автентична традиція, і що вона головне робить? Вона перше, що зробила в українських містах, вона й виробила громадянина. Тобто, як казали, повітря міста робить людину вільною. Це дійсно, це навіть по закону. І от ця вільна людина, перше, в чому вона була вільна? Розпоряджатися власним життям. Фактично, для простої людини, як ви кажете, що це? Населення міста відкупалося від феодала, від його сваволі, відкупалося грошима. І таким чином воно мало певну свободу вирішувати свої власні проблеми в своєму місті і з собою. То есть вы говорите, сейчас, чтобы не потерять мысль, то есть можно было откупиться от феодала, то есть это в каком веке можно было, скажем так, выйти из крепостного
Не, не Ні, зовсім. ні. Нет? Ні. Феодали мали, от як сказала зразу То есть можно Катерина было Аркадівна, выкупить себе були свободу. Міста були приватні. В середньовіччі міста належали велику Комусь феодалу, належали. князю. Ну, правильно, если да. он выкупает, что феодал он выкупает? Свободу? Фактично, ну, дивіться, так. Він викупає, це було взаємовигідний обмін, коли місто платило величезне за це право отримати в свої привілеї Магдебург, тому що Магдебурзьке право дійсно місто надавало свободу. І воно тим самим звільнялося від свободи князя, від того, що він прийде і сьогодні скаже, у мене там, наприклад, грубо кажучи, не вистачає грошей, так, зібрати з усіх, от стільки, скільки я хочу, щоб мені було, наприклад, на нових коней або на новий палац. І тоді він не міг просто зайти тоді в місто і вимагати від міста, яке володіло Магдебурзьким правом, чого б там не було, бо було чітко прописано, що він може тоді вимагати, що йому місто винне, що ні. Удивительно, на чем можно было заработать, Але- чтобы можно было выкупить Да. свободу у Але феодала? тут зовсім інша справа, я б хотів би додати, була специфіка. Бо не всі городи були просто приватно-власницькі. Да. А по-другое, вельмі часто на Беларусі привілейне магдебурзьке право давав король за певні заслуги того чи іншого міста. Могилев за что получил? Так ось, Могилев наогул это был королевский город, належав династії Гілонов, которые могли здавати город в оренду і так далі. Справа у тим, що значна частка городов Білорусі, ну, наприклад, самий старожитний город на Білорусі, який тримав магдебурзьке право, це Берестя. І він був другий в складі Великого князства Литовського, все-таки після Вільня, після столиці, хто тримав магдебурзьке право. І якраз коли ми побачимо, що практично всі городи, которые мели магдебурзское право, знаходяцца на памежжы. Гэта маецца на ўвазе вельмі часта, асабліва на Магілёўшчыне, магдебурзскае право надавалася таму ці іншаму месту за асаблівыя заслугі перад дзяржавай. Маецца на ўвазе за абарону дзяржавы супраць ворагаў альбо Абсолютно згодна. дапамогу дзяржаве падчас той ці іншай вайны. Гэта першы аспект. Трэба дакладна вызначыцца. Я хотел бы еще раз подкреслить ту думку, которую выказала Ирина, что самым головным, что давало магдебурзское право, это пачуццё свободы. Человек становился свободным. Наступный момент, который я хотел бы подкреслить, это стварэнне органов самокіравання. Только свободный человек может сам выбирать, а магистраты выбирались, рады магистраты выбирались, то есть выбирались самодостатковыми людьми, свободными, и эта свобода прадугледжвала адказнасць. Коли я выбрал свой орган самокіравання, в принципе, короля цікавили податки. Да. Или на вот той же Лев Сапега, который предоставлял там певні элементы самокіравання горкам, для його саме головну суму уплатили податку. Далі ви все самі вирішаєте всі свої питання. Одразу, окромя почуття свободи, да, роблю, що хочу. Накладався вот это обов'язок нести отказність за той орган відповідальність, влади, орган Да. влади, который ты сам же створив. І опошнє скажу, щоб подкреслить это, что давало магдебурзское право, я лишу. Это статус. Хочу вам сказать, что у нас на Беларуси існує така навіть певна практика, что городом можно называть то место, где існувало магдебурзское право. Так і в Это Україні. своя особливая прослойка насельництва под названием горожане. Це Вокруг феномен. феодалы, Да, це культурний пригонные. феномен. Не По столица, а вашим лес статус. словам, Я просто завершу. Вот поэтому Дай и ему хочет ехать в город. по вашим словам, самоуправление этого места позволяло ограничить. Свавілля феодалу. Так, и если есть жалоба селянина или горожанина, Право розповсюджувалось, если вибачте, есть, тільки на хочет горожан. пожаловаться на управление, на там взяточество или на вышестоящую Селянин не инстанцию. Селянин Не не мог. мог. Что не был свободным. Вы сказали, Да. слово Нет. позволяло дать свободу. Ні, ми Кому? сказали, це міське Слушайте, право. Тільки ви- місце населення. Я даруйте Тільки перебью, міське. Ирина, я перебью. И он, бачите, он не зауважает, что он говорит. Он говорит, селянину или горожанину. молодец. Это два. Разные, и- да. Це два різні світи. То есть разные Вы не суды будете. были. Суды сословные. Селяне, это Вот, селяне, так мне ж вопрос а не горожане дали. горожане. То есть Ты не дал пытание Так задать. вот, суды Дай были задавать. местные, свои. Да, Да. в городе свои. Свої. Слово «место» обозначает город. Кому можно было подать апелляцию, если не согласен с судом?
гражданину. Ну, в принципе, Ну, разбирали суды по Мишляхте, вот знаменитый у нас Зиньковичи, Можно да, было и подать городом, апелляцию в суд и высшей королю в инстанции. том лику. Так Но у вот, нас это если разглядали... магдебургское право на этом месте, куда он мог подать? Он мог Значит, подать уже ре- королю так. или... Да, Так, да, То есть регионально. всё-таки На прикладі Не пересылались ли, как у нас это делается? Ну раз получил. Откуда эта жалоба? С Могилевской губернии. Не читаючи, пусть там и разбираются. Ну, Очевидно, можливо, Губернии не было, не просто было, как да. только з'явилися губернії, Магдебурзькому праву все. От треба чітко Не розуміти. було, Значить, на прикладі можу вам пояснити. От ми почали зі Львова для руського воєводства, так званого Галичини. Львівський суд міський був апеляційним судом для інших міст Галичини, а після нього вже Краківський королівський. Тобто таким чином можна було подавати апеляцію чи скаргу на рішення суду, можна так сказати, першої Нижчої, інстанції вищої сучасної мови. інстанції, да. Звичайно, існувала субординація. Ну а в Могилеве конкретно крышку инакше. Да? У нас, поскольку Великое княжество Литовское, уже после Люблинской унии особная Украина, мы в інших, они в королевстве польском, а мы в Великом княжестве, то у нас можно было так само королю, але реально разглядали, конечно, судовые инстанции Великого княжества. Так от, я хотів би звернути вашу увагу на зовсім інше. Ми кришку говоримо про наше совєтське совкове, Понятие отношения. тобто скарги. Причому здесь скарги? Для мене самым важным было, что Могилевца мог судить только свой Могилевский суд. Так. А я про это и говорю, что И вот, раз например, закрытые суды и Это больше не закрытые суды. Это, наприклад, я приїхав в Мінськ. Ми повинні вирішувати тогочасні обставини. Или приїхав в Київ, я прочитав ваші книги. Да? Там у меня возникли какие-то экономичные проблемы в сфере экономичных взаимоотносин с мясовым насельством. Спрэчки вырашать повинен только мой суд. Это дозволяло Могилевцу, жыхару города, который имел магдебургское право, быть гарантованы освободство інших судов, інших мест. Так. Вот это Ну, самое Ну, если вы Нет, хотели но могло пожаловаться быть на свободство ситуацию и в своего Минске, суда. но вы проживаете в Могилевской губернии. А зачем мне в Минске скаржиться? Просто-напросто в Минску не рискнут наехать на меня, потому что я подсправоздачный. Вот это законы шиновали. Да, Вчера вы на просто- конференции вы сказали, простите. что такое, памяти кто-то разробил из вас. Инна Соркина робила доклад, они пишут, что такое умница. Помните, змагались? Умница – это тот, кто знает законы Да. и живет по этим по законам. этому закону. Тогда крышку святопогляд был инше. Не, ну залезло от места злочинство, от места, там тоже, Так, где это отбылось звичайно. это Это всё? криминальное злочинство. Ну в чому Кримінальне злочинство є перевага кримінальне. такого місцевого такого самоврядування? Грубо кажучи, на сучасному прикладі. Якщо б зараз діяло, наприклад, в Україні і в Росії магдебурзьке право, то Савченко не могли б захопити і судити в московські суди. Во. Разумеете? Вот так надо Во объяснять громаде- людям, это понятнее. Я вот пытаюсь. Вы говорите очень умными словами. Между собой собрались 4 Белорусы умных очень Ну, мы- человека, а мы для простых зрителей иногда тоже снимаем программу, Ну, ми, поймите. по-моєму, так, Так, Скажите, тогда какие можно? плюсы были, чего нету сейчас? Вот есть разница? Чего, Ну, оттуда в можно принципе, об чего этом было все бы взять? сказали. Скажімо, взяти багато принципів збереглися насправді. Наприклад, німецькі дослідники я читала і чула від них, що в магдебурзькому праві дуже багато якихось, якщо не самих положень, то принципів, які за ними стояли, вони зберегли свою актуальність. Наприклад, навіть дорожній рух уже деякі правила виписувалися, право паркування, правда, тоді йшлося про возини, ні про автомобілі, але вже ці принципи міського життя вже розроблялися. Тобто ми не повинні говорити про пряме запозичення. Все-таки йдеться про середньовічне право в Європі, яке діяло в Німеччині з кінця 12-го, у нас середини 14 століття, приблизно до середини 18-го. Умовно кажучи, звичайно, ми не можемо перенести всі ті норми напряму до нас, але самі принципи, вкладаючи в них сучасний зміст і сучасні правові, так би мовити, уже конотації і пояснення на сучасному рівні права, розуміння прав людини, обов'язки відповідальності перед законом, ми наповнюємо новим змістом, але сама ідея залишається Ні, актуальною. знову, Катя, ти кажеш дуже складно. Ну, по-перше, тим же Могилеві. Простите. Давай. Да, прости сказати так. Сумаров, старшина нашого Могилевського гороканкама. І він повинен присягати у вірності кому? Городу. Ну так. Ось так було при Магдебурзькому праві. Да. Зараз він підпорядкований центральній владі. Да. Це для його А це самим вже, головним. а це вже не є магдебурзьке право. Вот как вот в Или чем хтось. соль. Поэтому вот чого зараз нема. Що городську владу, чого нема, а повинні розробити. Повинні вибирати самі горожани.
Да. І наша городська влада, по прикладу Магдебурзького права, повинна присягати городу і горожанам. Большинство зароблених І коштів в робіть. цьому городі теж повинні Остається залишати на на місці. місцях. Так, міський бюджет. І городяни, Не, ну тут еще один свідомі момент. громадяни, И горожанин вони, присягает. да, і горожанин, И он да, так само присягает этому совершенно городу. И взаимно просто так верно. из вёски не приедешь Были сюда. исторические факты, когда горожане не были довольны городским управлением. Звичайно. Конечно. Маса. Повна. Маса. Конечно. Разные групповки, Так яны могилевские поэтому повстания. и были да, незадоволены, потому что яны присягали городу, влада присягала городу, это порушается. Поэтому незадоволены. Коли бы И коррупция от них была что-нибудь не средневековая. залежало, коли бы от них Без ничего этого, не по-моему, залежало, то не не было бы коррупция. незадоволенного. Бувала Почему певна сейчас все довольны? клановість, так, у А так от нас ничего не залежит. Ну так. А вот такой вопрос. Можно ли сравнить управление штатами в Соединенных Штатах как Магдебургским правом? Там тоже свои законы в каждом штате есть. І штат це трошки інше. Це федеральна Це система федералізація, управління. да, там. Зрозумійте, що Магдебурзьке право, саме Магдебурзьке, це йдеться про конкретне місто. Середньовічне місто це своєрідна замкнена структура. Суспільство було дуже структуроване. Якщо ви селянин, вирватися з цього стану, вже казали, міське повітря робить вільним, це німецьке прислів'я, засноване абсолютно на нормах Магдебурзького права. У нас воно в То есть класичному прожил там в У городе нас год. не діє воно в класичному вигляді, але міське повітря робить вільним через рік і день. Якщо людина Ага. відпускали її там на заробітки, вона могла добровільно чи якось там не зовсім легально, але проживши в місті цей термін, вона ставала вільною, ставала вільним городянином. Ви про Сполучені Штати, коли говорите, або Федеральна Республіка Німеччина з управлінням федеральним, це вже на рівні земельного управління. Але що можна порівняти з Магдебурзьким правом? Це місцеве самоуправління. От комуна, локальна одиниця в Європі, Західній, Центральній, знову ж таки, на рівні міста, села, району. Дуже багато там вирішується на рівні комуни, локальної громади. Аж до добровільної, скажімо, пожежної дружини. Навіть це вирішується. Ремонт певної ділянки дороги, за яку вони відповідають. От всі ці речі, федеральна влада, у неї є свої повноваження. Вона на рівні землі щось вирішує. Наприклад, опікується освітою. На рівні Німеччини я можу пояснити. І є повноваження центральної влади, загальнодержавні. Це зовнішня політика, військові справи в першу чергу. Але повсякденне економічне, адміністративне життя громади дуже часто, дуже в багатьох випадках вирішують самі мешканці. Що робити, як, і вони несуть за це відповідальність. Да, тут взаємна відповідальність обов'язкова. Тобто не може бути, що громадянин просто вільний і робить, що хоче. Це не анархія. Це досить жорстка структура правил, за якими живуть люди. Це правила, які не тільки їм приписані, а ті, які повинні, ну, так би мовити, впітуватися з молоком матері. Да? Тобто, якщо це вже місто мало, наприклад, 400 років Магдебурзького права, це входило вже в повсякденну норму поведінки. От як у Білорусі сьогодні нам пан Олександр розказав, і ми бачили, що вони дотримуються. Повсякденна норма поведінки, їде машина чи не їде, вони йдуть все одно по тротуару, не по проїжджій частині, хоч там немає снігу. Розумієте? От в Україні, до речі, оця зараз анархія, цього у нас іще немає. Тобто ми хоч і йдемо в Європу, кажемо, ми Європа, але якщо нам зручніше йти по проїжджій частині, бо вона чиста, ми будемо йти по проїжджій частині, бо вона чиста. Тобто це все виховується, це тоді складається традиція, яку ви на підсвідомому рівні починаєте культивувати. І коли ви вже це робите свідомо, це є громадянське суспільство. Тобто, якщо у вашому районі не вистачає хорошої дороги, ви не будете просто сидіти і на кухні пити чай, казати, ой, які погані дороги. Ви зберете таких, як ви будете щось робити, ви будете висувати якісь ініціативи, зрештою ви створите громадську організацію по побудові доріг від мого дому до школи моєї дитини. Так? І ви цього доб'єтеся. Да, ты Тобто вздохнул. це У нас тиск, этого не будет. Це Да? тиск на місцеву владу. Вот сразу Це тиск. вопрос поэтому. Вы как часто бываете в Беларуси? Я тільки другий раз, і то за цей рік. Я розумію, що тут інші трошки реалії. Вы с Киева. Так. Ну вот в Минске вы давно были, да? В Мінській ми Я ніколи не не була. були. Всё не буду. Тяжело мне как бы спросить. Ладно, мы поставим вопрос по-другому. Насколько отличается ощущение пребывания в Беларуси, допустим, вот, ну, Могилев, областной город? Відчувається, зразу скажу. Тобто це таке враження, що ми повернулися у кінець 90-х, це от закат Совєтського Союзу, да? Да.
Тобто Никто оригинальностью не отличается. У кого нет Все одно и то же это, кажется. ну, это схватывается сразу, вот, понимаете, это сразу схватывается. Вот, ну, слава богу, это не касается вот наших коллег. Мы с ними так как-то Я нашли про это и друг друга. говорю, что это вот так люди, которые под микроскопом надо искать в этой стране. Это прослойка, которая... А вы знаете, Карл Лewis всегда говорил, прослойка интеллигенции во всем мире очень тоненькая. Это как новая кора, новое образование. Но эта новая кора контролирует то, что у нас не возрождается неандерталец. Вот эта Но по тонкая сравнению кора. с Украиной, у вас такая жирная на сале прослойка. Ну, Ветнам, Иначе 3 года назад люди со всей це України не громадянське приїхали би суспільство. Це і не віддали це не лише інтелігенція. Це не лише інтелігенція. Це громадянське суспільство, Да, яке включає Но дуже широкий зріз. но і дуже інтелігенція було на Майдані. Було Дуже багато. Але не тільки. Майдан Але починався. Не тільки, але Да. і були і науковці, Були. і медики Були, з правда, вищою правда, були. адукацією. І нікого не треба було підштурховувати. Эти люди приходили сами. Це И правда. когда я видел на Майдане, когда шли с палками против снайперов, падали, поднимали палки, эти щиты прозрачные и шли дальше. Это каким методом вот эта гражданственность, вот это добивается? знаете, Я про то говорю, что у нас пару раз вышли поаплодировать, Я напугали знаю вашу и акцию. Я разбежались. знаю цю вашу акцію. Мгм. Вот, поэтому я сейчас хочу задать вопросы, так же самое и могилевским нашим моим гостям. Насколько не Беларусь и Украина как государство, а именно насколько украинцы и белорусы отличаются в плане Ментально. самостоятельности, вот, завоевания, вот хотят не то, что в Европу, нет, они хотят быть вот такими, какими они хотят, и терпение, по-моему, получилось так, что белорусы самая терпеливая нация. Розумієте, в Україні оця підспудна ідея самостійної України, вона ж живе дуже давно. І, як сказати, коли вона заганялась весь час всередину, це як от пружина, яку стискують. Вона повинна колись розправитися і вирватися. Оце відбулося зараз. Тобто, коли сказали, просто всі сказали, нам набридло досить. Це навіть, я не скажу, що це виховання спеціальне. Белорусы тоже говорят, нам обрыдло, в интернете все говорят, обрыдло досить, но мне кажется, что пружина на каком-то витке лопнула в Беларуси. Розумієте, тут була А дуже величезна в Україні традиція, вона яку, як би можна так сказати, може не гарне слово, але воно так, осідлала наша інтелігенція національно свідома. Вона прочитала оце все, і оцю народницьку традицію плюс національну ідею, оце українська земля і воля, потім самостійна Україна, навіки разом, тобто це Східна і Західна Україна, це ж теж проблема була. Воно все зібралося докупи і переробилося на сучасний лад, що Україна повинна бути окрема, ми вирішимо свої проблеми самі і не треба нам, щоб нас хтось вчив. Українців є ще така заядлість в характері. От уже коли вже наступив, і вже тоді вже, знаєте, закусили у діла, що називається. І того ви бачили цих молодих людей з палками на Майдані. А теперь, которые в АТО. Да. В тому числі, звичайно. Все спрашивают, и вот я хотел бы от вас услышать ответ, за что боролись на Майдане? Я про то, Да. что почему сейчас, то есть, ладно, сменили власть, да? Сменили владу. Не за владу. Не Зразу за владу. скажу, не за Но владу. неужели настолько люди у власти, настолько потерявшие страх и обалдевшие от власти, что они не понимают, что рано или поздно вот то там все закончится, и эти люди вернутся и спросят с тех, которые сейчас у Почему? власти. Они прекрасно понимают, они стараются сейчас этих людей инкорпорировать во власть. Многие из депутатов, например, же тот же знаменитый наш вот депутат Тетерук. Это человек, который прошел Майдан, АТО, который в Верховной Раде. Той же Поросюк, хотя это очень специфическая личность, она регулярно побивает фізично. Декілька комбатів, так званих, добровольчих батальйонів увійшли до влади. До речі, той же ж і головний ідеолог правого сектора Береза. Береза. В парламенті Идеолог Береза. и руководитель у нас тоже есть идеологи. Ярош на фронтах, а Береза в парламенті. Так от
Борис Береза, он же тоже сейчас, он очень радикально выступает по многим вопросам, но он предостерегает, и его слушает общество, предостерегает от 4-го Майдана, потому что 4-й Майдан сейчас в Украине – это анархия. Это начнется, Потому начнется что в Украине почти в каждом доме уже оружие. Ні, ну Если це, раньше- це Ну, во перебільшення. многих. Не-не-не, Це легке если на Майдане шли с палками, то сейчас на Майдан с палками никто не пойдет. безумовно, в країні, Да. яка воює, зброя То есть є у багатьох. пока люди, которые понимают, и именно гражданское Многие умное, провоцируют на 4-й Майдан. Ви Це знаєте, чтобы- московський проект, безумовно, треба говорити прямо. Є такі проекти, які вкидаються в Україну, вони розмухуються, на жаль, внутрішніми силами. 4-й, інколи його називають 3-м, зважаючи звідки вести відлік, так? Але є такі проекти, я вважаю, що вони деструктивні, і є сподівання, що все-таки здорові сили в Україні цьому опираються. І знаєте, я вірю все-таки інтуїтивно в якийсь здоровий глузд, от національне свідоме чи несвідоме, от як ви кажете, встали всі, так? Все-таки здорові сили не допустять цього і не ведуться на ці провокації. Були вже кілька акцій, Дякую за оптимізм. спроби перевести ці акції в якийсь новий Майдан, але вони не спрацьовують. Все-таки більшість поміркованих і здоровомислячих людей розуміють, що це є нічим, це є мильною бульбашкою. Ну і потім треба сказати, що ця влада все ж таки боїться вона чи не боїться. Вона вміє слухати, на відміну від сім'ї Януковича. Ну, ви так думаєте? Я не думаю, я вам це приведу на прикладі, коли назрівали так звані ці банківські майдани, особливо по банку Михайловський, назрівали, то Порошенко зняв цю ситуацію, коли Майдан ось уже мав збиратися, бо шини вже приносили і палили, і вже стояли війська, тобто внутрішні, для того, щоб це все локалізувати. То він просто зняв тим, що прийняв закон, що виплатить цим людям. Правда, це неправда. То дуже багато хто із тих, хто у нас, наприклад, йшов від демократичної опозиції, і вічно кричали, що вони за інтереси народу, і йшли, в тому числі на перших претендували на перші ролі у державі. Вони виступали проти того, щоб людям виплачувати, наприклад. Казали, що це люди самі ризикнули, от хай вони втратять. Не в ситуації, яка є в Україні. Тобто це фінансова, економічна ситуація в конкретних сім'ях, у більшості українських сімей, це дійсно дуже зараз складна фінансова ситуація. Тим більше, що ми переходимо на європейські ціни за носії, енергоносії, і це дуже важко для бюджету. І велике безробіття, великі скорочення, тобто країна в стані війни, ми це теж всі розуміємо. Тобто суспільство дійсно воно зараз дуже, як би сказати, розпечене, так? І достатньо чого-небудь, щоб вийшов, і всі бояться, що це вийде в деструктив. Але очевидно, навіть на рівні, як ви кажете, простих людей, українці сьогодні, якщо не розуміють, то відчувають, що цей деструктив нікому нічого хорошого не принесе. Потім дуже боїться, от Схід чого тримається, там своя специфічна зараз місцева є ідентичність, тобто от те, що ми кажемо, да, кричать росіяни, бандеровці, там націоналісти, там немає, чесно кажучи, такої настанови. Тобто там, якщо ми кажемо про такий кластер, да, населення, який володіє свідомий, національно свідомий, це Галичина, безумовно, це Волинь, це Тернопільщина. Тобто є такі регіони, де ця свідомість національна, вона проникла в маси, отак як ви кажете, як це виходить. Тобто вона стікає як по піраміді, від умів стікла туди, вона засвоєна вже. Ну це і все це зіграло, те, що там було УПА, що там фактично в свою час, якщо ви не знаєте, УПА в 43-му році соціальна база, яка їх підтримувала, була 10 мільйонів. А це ж не проходить даром для будь-якої спільноти. То на Сході ж такого не було. Тобто там, але там є свій от такий цікавий менталітет. Я вважаю, що це притаманний для Козаччини. Що вони кажуть, чого ви до нас лізете? В своїй хаті я хазяїн. Все. Так. Не лізьте, ми без Путіна, не треба нам Путіна. Я розберусь своєю жінкою сам. До Вы, речі, простите, я в вас этом перебью. контексте- Тогда вопрос у меня к нашим Ні, так давайте ми господам відкажемо історикам. то питання, У тебе яке вопрос, ви да? узнякли. Да ні, так треба ж в пам'яті перше було питання до нас на контрподобенства і розниця. Да? Да. Я хочу вам сказать, что нельзя забывать, что количество у Могилеве митинги забирали по 10, по 15, по 20 тысяч человек. Так. И я бы не Напомните, хотел когда? сказать, 89-й. конечно, 89-й, 90-й, 91-й год.
Разумеете? А мы не Митинги забываем, против что чего? На Советской Першиню- площади. На Советской площади. Почекайте. Я просто не могилевский, я не помню, А, за так что вот. и против чего. Ну, перебудовочные Опять, вот вы- такие митинги. Нет, ну вот тогда вы же были. перебиваете. Перебудовочные. Александр Егорович Лукашенко Саша, не выступал, подождите, Поздняк подождите, выступал. Саша, не уводи. Давайте мы не будем поддаваться на это, а скажем Чого? правду. Ви задали питання. На код подобец. Хто першим сів на чугунку? Орша. Хто першим став припиняти сягніки? В Україні? Нет. У Першиньовича, про Павлове припинили чугунний шнурок в Орше. 150-тысячные митинги в Мінську і так далі. Я хочу одразу сказати, що в принципі Вы істотної сейчас розниці. прошлым хвастаетесь. Он сейчас- Я говорю не-не. про сейчас. И он- Насколько мы Ну, так отстаем вот вы от Украины. говорите. И он Да, хочет вот- посперечаться, Уважаемый, послушайте. я понял, что он хочет. Не, С задали нашими украинскими питание. коллегами, что Давайте я белорусы скажу. тоже как бы... Вот я Я сейчас, вот вам згодна. будет возможность ответить. В то время, когда в Украине шел Майдан, что вы своим студентам говорили? Вопросы задавались? Конечно. Не, давайте Какие ми вопросы откажемо і на що? питання на другое. Нет, З вы самого откажите початку. на питание, которое я вам задаю, потому что у нас Я время не задаю резиновое. спочатку. І так, відказую на питання так, як треба відказувати, і так, як потрібно. Нічим білоруський народ по своїм каким-то Мне громадським нравится ваш активностям патриотизм, не відрознюється но від факт- білорусів. факт Справа есть у факт. тим, у іншим, Ви маєте що у право на своє Білорусі мнение, я був вас все равно зроблений переб'ю. акцент не на город, не на интеллигенцию элиту, про которую мы говорим, а на вёску. Это проблема О, города, проблема вёска. магдебургского права. Не спешайтесь. У нас был акцент поставлен на пассивно, консервативне усприйняття речаїсності. І ми це бачимо. І поэтому, скільки би ми сьогодні з вами, своїм студентам, не розказували про Всебакова, те події, які відбувалися, а це потребує наука, Всебакова, розкриття тих подій, які відбувалися на Україні, і вони не будуть адекватно усприйняти сьогоднішнім насельництвом, коли пріоритети у нас на першому місці стоять. Не думки, погляди інтелігенції, яка не хоче сама це сприймати, а яка чомусь опирається на те, що вони кажуть, от народ – це оттуль. Игорь, что-то я даже заблытался. Задай, ты как-то так закрутил? Я почему Вельми- говорю, вельми насколько нам Вельми просто. насколько В Могилеве нам далеко. на Подождите, сегодняшний подождите, момент подождите. хлопать Есть ведущий. Когда вы меня Есть пригласите ведущий, на свою Игорь. программу, тогда Есть мы- ведущий, Игорь. Тут все-таки Я вам Да. приведу обыкновенный Давайте пример. Я к не чему вел. Я когда вот слушаю украинцев на их родной мове, ну это песня, вот сидишь Так, и слушаешь, сгодные. это просто песня, и сразу сердце кровью обливается, когда я слышу, что в этом году аж 4 ученика в белорусском классе. Это... Как нам В двух 100 лет классах. до Украины, Двух до классах. самого... Откажу, потому что большая частка Пока у интеллигенции нас. в Могилеве – это бывшие деревенские, які приехали в город и соромятся говорить по-белорусски. Я народился в городе. Да мы поэтому даже я не про могу деревенских, такого мы говорим про теперь, Да. родители не отдают. Сегодня. Ой, сложно Поэтому учиться и вы не на говорите белорусском. по-белорусски. И он Я судовно разгов- я он размовляю судовно по-бел- говорить я по-белорусски. размовляю Ты не прав. по-белорусски. Я его передачи глядел. Я размовляю, Я але коли ж кажу збирається про крами, людей, і я про тягніки. не хочу екать, Я мекать говорю і про пикать. масу. И он говорит. Можна я буквально два слова додам от з приводу різниці і так далі. Я думаю, що з приводу потенціалу громадянської активності є певні історичні цикли, абсолютно праві колеги. Тут білоруси можуть згадати факти, коли вони були активними. А от ви підняли дуже важливе питання мови. Україну не треба ідеалізувати в цьому відношенні. На жаль, русифікація у нас дуже потужна і має місце, і в столиці Києві, це факт. Але це справді один із чинників відставання чи ні, але чинників, скажімо так, не України від Білорусі чи Білорусі від України, а загальноісторичного відставання. Допоки національна ідентичність білоруська з білоруською мовою буде на такому зародковому стані, на жаль, поступу не буде, тому що поки буде кавалок чи якийсь причепок до руського міра, до ще чогось, уламок імперії, на жаль, це шлях в минуле. Скажем другими словами, пока белорусы не начнут думать на белорусском языке, не разговаривать даже, можно владеть и разговаривать и на английском, и на польском, но пока громадин краины не почне мысли свои высказывать, навод, мыслить по-белорусски,
будем стоять на том месте, где мы стоим. Я абсолютно згодна. Ідентичність дуже Я важлива. хочу сказать, что белорусы цудовно молчать по-белорусски. На самой справе, яны думают, вот нам русскими словами мы формулюем сказы в голове по-белоруску. Нам только здається, что мы мыслим вот так же, як наши сусіди, як українці, наприклад, як русские, як поляки. Я здесь не буду робить розницы. Но я хочу сказать вот такую нотку оптимизма. Не кажут, что мы там такие боевые. Украинская анархия и казацтво, оно сказывается до этого часу. Мы Да. потишейшие, спокойнейшие, больше законопослухмяны. Это и плюс белорусов, и минус какой-то ситуации. Але я переведу слово одного белостокского белоруса, такого историка, Олега Латышонка. И он судовный образ сказал. Белостоцкого. Да, с Белостоку. И он именно это там живе. Моя бабуля народилась, когда идея белорусской самостойности народилась так само. Они народились одночасово. Бабуля померла, коли Лукашенко пошел на другий термин президентства. Это невероятно хуткие темпы столения белорусской нации. Просто невероятно хуткие. Таких темпов в Европе, ну, может, раз-два, а может и менее. Мы долгие часы где-то себя отосамляли с Великим княжеством, разумеете? И вот идеи повстания 19 столетия были супольные такие. А вот когда уже зразумели, не, вот с литовцами нам уже не по дорозе, где-то близко мы, але все ж таки, это вот початок 20-го столетия. Поэтому мы невероятно хутко развиваемся. Да, проблемы все эти есть, об яких вы кажете. Але в этом сенсе я бы оптимизму добавил. Самоуспокоєння така опасна вещь. Ну, безумовно, треба об А можна ще на цьому акцентувати увагу? Я вважаю, що це дуже серйозно. Коли нація орієнтована тільки на минуле, тільки на свою традицію, витягує це як головне, це націю, я вважаю, частково нищить. Тому що тут, ну, можна сказати, так як Ортега і Гассет казав, про Іспанію, коли вона ставала нацією, що нація тільки та виживе, яка орієнтована на майбутнє. Оце національна ідея, яка на майбутнє. От зараз в Україні вона є. Тобто вона дійсно, от всі, як би там хто не казав, що Європа – це наш шлях. Ми повертаємося до себе додому. Це є і у простого народу. Не даремно ж, от, наприклад, то зараз в окопах, да? Колишні наші ці самі менеджери, колишні навіть бізнесмени, не кажучи вже про цих же ж волонтерів. Це ж просто люди однизу до верху. Хто не може привезти туди машину, наприклад, гречки, він віддає 3 карбованці свої, 3 гривні, щоб воно пішло на армію. Ну, ведь огромная, я бы сказал, даже это армия волонтерская. Так. Да. У нас після Майдану, Это коли армия. було відкрите все. Если бы государство где-то подскользнулось, оступилось бы, Ну, так у нас волонтеры так. подставляют плечи. Так і було. На початку так і я вам було. скажу, что это огромное... Если б тоді українці не собрались іменно на самому цьому після 15-му році, після Майдану, коли Янукович втік і влада Ведь просто они не за впала. зарплату, им же 14 зарплату навіть. за это За не яку? они свое Ні. отдают. Ми Я своє об этом віддаємо. Ми говорю, что... самі на Майдан віднесли, Катерина Аркадівна, може, не видел, підрахувала. как несли. Свої 6 тисяч, це моя зарплата була Я 1,5 видел, тисячі. как несли на этот Я не Майдан. рахувала, але люди несли дуже багато Да. і продовжували, і на першому І так етапі в АТО, і так допомагали в АТО армії. несли, інакше б АТО не відбулося. Поэтому я хочу сказать, не победить украинских Дай Це Боже, правда. ми в це віримо. Ой, ми теж на це сподіваємося. народ. Сейчас главнее Абсолютно, власти. Абсолютно. Да. Не сейчас этот народ не победит, ни власть, ни коррупция во власти. Они за свои дела ответят. Я к чему это хочу подвести? Уважаемые могилевчане, вас я еще приглашу. У нас с вами особенно есть недоговоренные вещи. Мы с вами еще поспорим. На жаль, мне гостей с Украины надо отпускать. В последнее время может быть, это будет последним вопросом. Немножко оно не в тему, но я хотел бы многим нашим зрителям, чтобы вы пояснили. Я вот не понял, что сейчас случилось с Надеждой Савченко и как реагировать на ее шаги в ту или иную сторону. Вообще, я лично запутался. Поясните белорусам, которые одно время очень переживали, а сейчас не могут понять, потому что она Что-то компрометирует ее очень сильно, Ну, Она сама сильнее, чем она сама себя компрометирует. Никто ее в Україні не компрометирует. То есть, вот той славы ей было мало, она решила, что... Ну розумієте, от як це моя персональна думка, як я на це Зачем она дивлюся. встречается с этими подонками?
Объясните. Ну, ви розумієте, не шукайте логіку, сприймайте Да. її як свого роду юродів. От сприймайте от такою специфічною людиною. Очень хороший Один ответ. німецький молодий дослідник, австрійський, навіть я нещодавно говорила, він порівняв її з Валерією Ну, Новодворською. лучше оправдать Царство ее нельзя. Царство Вот небесне. ваш ответ это просто. На этой От финише просто, ви давайте. знаєте, не кожен хороший навіть вояка і борець може бути хорошим політиком. Вона зараз не на своєму політика місці, треба вона втрутилась не в свою гру, Да. успіху вона не матиме. Я думаю, політична партія, яку вона проголосила, підтримки в Україні не матиме. На жаль, дійсно такий стрибок підтримки, потім обвал. Політика і радше деструктивна, але це не є неофіційна позиція української влади. Вона не підтримана більшістю суспільства. Ну, на жаль, просто стрибайте її трошки от таку, як людину на Да. своїй хвилі. От. Вот, дякую. Вот вы меня успокоили. И все-таки еще один последний. Саакашвили. Ну, зараз у нього надзвичайно високий рейтинг в Україні. Самий високий? Самий високий. Соответствует рейтингу то, что он хочет сделать? Ні, Ваше отношение? Чого ми боїмося Саакашвілі? Він те, що українську політику треба привнести. Дуже наші політичні еліти олігархічні. У них дуже це кажуть, якщо раніше при владі Янукович це були бандюки, зараз прийшли торгаші. І ми боїмося, суспільство боїться. І її, як ви кажете, розумна тонка, да? Оця прослойка Ну, боїться. лучше Що вони- торгаши, лучше экономисты. Почекайте, що вони продадуть Україну. Бояться, суспільство цього боїться. І воно відверто попереджає, що не ступайте того, що не встигнете втекти. Що суспільство цього вже є контроль знизу, тих, що ви кажете, що прийдуть хлопці зі Сходу. Вони чекати не будуть. Вони весь час курсують між Києвом і АТО, бо це люди дуже активні. Насправді їм нічого приходити. Тобто вони на вихідні вони їдуть в Київ, наприклад, або на якісь акції, вони їдуть в Київ. Вони весь час серед людей. Це дійсно Напоминаю, що ми тут рядом, Це, реально. це 2 часа і знаєте, ми на Крещатику. Оце, да, ядро, оце таке, яке живе і гаряче. От, так що Уважаемые сябры, я вижу, мне уже тут бьют по ногам. Та, мусимо вже, на жаль, На жаль, але може буде час, коли ми знову зустрінемося. в Києві запрошую. приїжджайте. Ну, коли мені так дозволить наш редактор, то як буде цікаво. Бо нашим владам не все цікаво, і вони, я так розумію, що наші так само програми оглядують, і тут чого не ляпнуть. А ляпать можна все, що угодно, аби не призивати. Тому я не призиваю, але історію ж треба Хотя бы как минимум і ведать. то, що робиться зараз, треба в це розмовляти і з ученими людьми. Тому я від вас шмат відказів не отримав, але я вже для себе ведаю, що вам пропонувати. Дякую. Дякую за запрошення. Дякую вам за Вибачайте, запрошення. Да, дякую. як що не так, але сподіваюся, ми так само зустрінемося ще не раз у Могилеві, а не тільки у Києві. Тому, поважані сябри, для вас Екатерина Аркадівна. Ірина Миколаївна. Ирина. Ну і просто Ірина. Просто В Україні тепер тільки пані. Пані Ірина. пожелаємо щасливого путі і Дякую. до нових зустрічей. Дуже дякуємо. Все, Успіху у дякую вашій вам. програмі.